Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити дитячій онкології, а точніше – функціонуванню дитячого онковідділення у Хмельницькому. Де бути дитячому онкологічному відділенню? Медики Хмельниччини не можуть поділити хвору на рак малечу, а поки вони вирішують, домовляються про покращення умов перебування. Онкохворі діти тісняться у невеликих палатах із зручностями на два відділення. Та й дитина і харчується, і вона і грається. Тобто можливості вийти немає куди, тому що ми виходимо тут, а рядом є невровідділення, ми боїмося, не дай Боже, підчепом, чи кашель, чи насморк, чи щось таке, а нам його не можна. Тобто ми ізольовані, можна так сказати. На коридор ми практично не виходимо. Одна дитина спить, друга грається, там, чи одна дитина їсть, друга в туалет ходить, ну таке. Один санузол на два відділення і один душ на два відділення – це дуже важко. Бо не завжди можеш залишити дитину, по-перше. Дитина не, ну, може і плакати, і все. Тим більше, якщо вона капається, то боїшся залишати. Ну, там просиш медперсонал, що от я відходжу, подивіться, будь ласка, то вони приходять там дивляться. У мене синочку 11 років. Два роки назад нам поставили діагноз гострий лімфобластний лікоз. Ми проходили тут лікування 8 місяців, війшли в стан ремісії, були на підтримуючій хіміотерапії. І от за 2 місяці до кінця нам поставили, що в нас рецидив. Зараз нам потрібна висока дозна хімія, пересадка кісткового мозку. 5 блоків хіміотерапії, 2 блоки ми можемо пройти тут, а 3 блоки висока, тут немає умов і не можуть нам її тут проводити, тому що це мають бути закриті палати боксами, щоб ніде ніякої інфекції, нічого не було. Тут, як бачите, відділення прохідне, і людей багато дуже ходить. Тому для таких дітей ці умови вони неприйнятні, тому що бувають навіть не при високих дозах хімії такі періоди, що коли падають аналізи, немає лейкоцитів і можливість захворіти. Навіть ти можеш бути здорова, зайти до дитини, і потім дуже важко з цього всього потрібно виходити. Я надіюся, що керівництво області зглянеться над нашими дітками, що може і допоможе покращити умови, тому що тут лікування не тиждень і не 2 місяцями, в кого 8 місяців, в кого більше. Тому важко в таких умовах нормально лікуватися. Головний лікар обласної дитячої лікарні, на базі гематологічного відділення, якої зараз функціонує онкогематологія, переконує, що вони зможуть створити кращі умови для пацієнтів. Сесією обласної ради прийнято рішення про виділення 3 мільйони гривень на капітальний ремонт гематологічного відділення. Зараз проводиться розробка проєктно-кошторисної документації, вона вже в стадії завершення, де в кожній палаті, палати будуть такі, як блоки, і на 2 палати буде свій санвузол із душовою, з туалетом і умивальником, і будуть значно покращені умови. Все відділення буде розміщуватися на тому поверсі. Буде зроблено додатково маніпуляційна, буде зроблена кімната для розведення цитостатиків. Буде зроблено і ігрова, і всі їхні побажання. Ми постараємося, наскільки це можливо, настільки виконати. Лікування гематологічних хворих – це рівень третинний, тобто це надання високоспеціалізованої медичної допомоги. На вторинному рівні можна лікувати анемії. Онкогематологію лікувати вже потрібно на третинному рівні. Тому і онколіжка були відкриті в онкодиспансері обласному, а не в міській дитячій лікарні. При будівництві нового лікувально-діагностичного корпусу буде враховано і онкологічні ліжка на базі хірургічного відділення, і гематологічні. І все це буде в комплексі. Головний медик Хмельниччини вважає, що після реконструкції гематологічного відділення обласної дитячої лікарні пацієнтам буде набагато комфортніше. Якщо сьогодні площа складає 257 метрів квадратних, то ми вдвічі площу збільшуємо, тобто повністю там, де сьогодні знаходяться діти з неврологічного профілю і онкогематологічні діти,
ми переводимо неврологічні в друге приміщення дітей з неврологічним профілем. І на першому поверсі з окремим виходом робимо реконструкцію на 11 боксів. Це буде задовільна площа, десь біля 8 квадратних метрів на одну дитину. Вона буде відповідати. Це система кондиціонального повітря буде. Всі кімнати, які повинні для такого бути, приміщення для такого відділення, вони будуть враховані і будуть зроблені. Утім, завідувач гематологічного відділення не бачить перспектив для онкохворих дітей у старому приміщенні обласної дитячої лікарні. Ситуація дійсно дуже катастрофічна. У нас є дві структури. 5 коек дитячої онкології знаходяться в онкодиспансері в обласному. Там немає абсолютно ніякого педіатричного супроводження, немає дитячої реанімації, немає профільних спеціалістів, немає вузьких спеціалістів. І, звісно, мами, які лічились там, кажуть, що дуже тяжко без педіатрів одолати таку болезнь, як рак. І є у нас 20 коек нашої гематології, де теж лічаться онкодіти з лейкозами, с лимфомами, с лимфогрануломатозом, которые тоже не имеют своего отделения, а мы находимся вот в таком куточку. Вот это помещение небольшое, 500 квадратов, мы делим с неврологией. По всей Украине совершенно другая ситуация. Во всех областных центрах создано такое цельное, единое отделение онкогематологии. А в крупных центрах Львов, Киев, там, конечно, уже институты, там отдельно онкология, отдельно онкогематология. Элементарных таких умов, условий для проведения этой высокодозной даже терапии и среднедозованной у нас нету. Мы не можем элементарно изолировать больного. Вот, допустим, если сейчас у нас есть один рецидив лимфобластного лейкоза, мы предоставили одну палату, у нас на всех остальных остается 4. Я предлагала ее, но не очень захотела рассматривать эту пропозицию керівництва області, щоб передати наші 20 коек і ці 5 коек на базу міської дитячої лікарні. Якщо б обласне і городське начальство сіли і подумали, як краще зробити для цих дітей. Ведь, розумієте, я хочу сказати доволі банальну фразу. Ніхто не думає, що їх дитина буде лежати на цьому ліжку. А коли він ложиться на це ліжко, все одразу по-другому. Мир переворачивается, і, повірте, всі одразу бачать, як треба. В управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради розповідають, що теоретично вони не проти створення на базі міської дитячої лікарні повноцінного онкологічного відділення. Але фактично із втіленням цих ідей у життя не все так просто. Ми готові взяти на себе, на Хмельницьку міську дитячу лікарню, відділення онкогематології. З онкохірургією все набагато простіше. В принципі, ми тут дійшли згоди із департаментом обласним охорони здоров'я про те, що 5 ліжок дитячої онкохірургії, які зараз знаходяться на базі дорослого обласного онкодиспансеру, вони будуть переведені до нас в міську дитячу лікарню. Це не буде окреме відділення, це буде 5 ліжок, це палата чи 2 палати в відділенні дитячої хірургії. Просто в нас зараз там ще триває ремонт. З приводу онкогематології тут трохи складніше, тому що те, що ми готові їх прийняти, це значить, що ми готові десь трохи ущільнитись, десь врахувати і оптимізувати ліжка. І за рахунок цього відкрити відділення онкогематології. Але ті площі, ті приміщення, які в нас є, вони теж не настільки обладнані, не настільки готові для прийому онкогематології, тому що таких насправді боксованих палат, які мають бути з окремими туалетами, з окремими там душовими, на одного-двох пацієнтів, у нас їх теж немає. Головний лікар обласної дитячої лікарні вважає недоцільним переведення онкохворих дітей до міської дитячої лікарні. Я не впевнена, що при переводі дітей на базу міської дитячої лікарні вони будуть забезпечені повністю. Можливо, але це рівень третинний. А міська дитяча лікарня – це спеціалізоване відділення, це вторинний рівень. Тому в кожній області онкогематологічними дітьми займаються обласні дитячі лікарні. Віддавати відділення в гірші умови, ніж воно знаходиться, ну я не знаю, наскільки це морально. Питання про переведення дітей з онкодиспансеру до обласної дитячої лікарні ще також відкрито.
на хірургічне відділення, але сьогодні ми не маємо можливості перенести його з обласного онкодиспансеру, хіба що на відділення хірургії міської лікарні. Ми це питанням займалися також. Ну, там проводиться ремонт. Питання, щоб вирішено. Там 5 ліжок, я думаю, що місто могло би забрати. Доцільно воно, щоб було в обласній дитячій лікарні, але це, на це треба час. Ми вже знаєте, що кошти виділені на будівництво лікувального корпусу. Я думаю, 2-3 роки побудуємо, то доцільно, щоб воно було все разом. Онкогематологія і онкологічні хворі повинні, діти повинні бути в одній лікарні. Доцільно, щоб воно було на місці. Щоб сьогодні перевезти, мати можливість в міську дитячу лікарню, там приміщень також не вистачає, по 8 дітей в одній палаті, а коли ще знаходиться з батьками, то й 15-16 в одній палаті. Тому сьогодні в кращі умови десь перевезти немає такої можливості. Потрібно будувати новий корпус, тоді буде надаватися допомога в сучасних вимогах. Коли зробиться ремонт, ми побачимо, що дітям буде краще. Я за те, щоб діти повинні бути серед дітей, не серед дорослих онкологічних, серед дітей. Вони будуть спілкуватися, вони будуть разом в одному соціуму перебувати. І там є хірургія, для дітей там було б краще. А для того, щоб розмістити, потрібні умови. Для там робиться ремонт, ми приїдемо комісійно, і тоді будемо приймати рішення. Тобто ще нічого не вирішено? На сьогоднішній день ні. Абсолютно нема ніяких підкилемних інтересів. Інтерес для того, щоб діти були знаходились в нормальних умовах перебування цілодобово. Це особливі діти, які потребують стерильних умов перебування. Фахівці обласного онкологічного диспансеру переконані, що для дітей у них створені максимально комфортні умови. У нас є фахівці, які мають кваліфікацію з дитячої онкології, які працюють з цими дітьми. Тому надається адекватна допомога, така як потрібна і така як відповідає сучасним нормам. Умови для надання лікування пацієнтів даним пацієнтам можливе у відділенні. Але, звісно, дійсно воно повинно бути знаходитися в одному профільному закладі, це в дитячому закладі, де повинні бути відповідні умови для лікування пацієнтів, відповідні умови для реабілітації, для діагностики, ну, відповідно до протоколів, затверджених міністерством, протоколів лікування, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Сподіваюся, що керівництво області та медичної галузі краю оберуть найоптимальніше місце для розміщення дитячого онкологічного відділення у Хмельницькому. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!